У Вінниці на обліку департаменту соціальної політики знаходиться 2000 багатодітних сімей. В них виховується 6300 дітей. Однією з таких є родина Білан. Я мама трьох прекрасних дівчат. Дівчатки у мене дуже творчі. Вони постійно щось рисують, клеять, оригамі. Ну, дуже творчі. І коли ми узнали об цьому конкурсі, звісно, не захотіли в ньому поучаствувати. Сестрички є учасницями конкурсу «Весняні дива». Вони самостійно розмальовували книжечки, писали до них розповіді та вірші, демонстрували свої творчі здібності. Перший мій вірш – це про лісок. Я дуже полюбляю проліски. Другий вірш – «Зелена травичка». Департамент соціальної політики 4 рази на рік проводить творчі конкурси для багатодітних родин. Відтак у весняному конкурсі, який проходив протягом березня, взяли участь 54 дитини з 38 багатодітних сімей. Тому кожен учасник сьогоднішнього конкурсу отримує подарунок у вигляді наборів художньої творчості, літературні книжки та багато інших цікавих подарунків, а також грамоту. Дар'я Красовська, Сергій Кошарський, телевізійні новини Вінниччини.